Одразу чотири міста нашого регіону – Дніпро, Павлоград, Кам'янське та Синельникове – цими вихідними відзначатимуть дні народження. До святкових заходів готуються не лише урядники, а й правоохоронці. Обласний центр обіцяє відвідати і президент України Володимир Зеленський. Зазначу, протягом 14-15 вересня забезпечуватимуть порядок в містах-іменинниках більше тисячі поліцейських та нацгвардійців. Очікуємо кількість громадян, які візьмуть участь у святкових заходах, приблизно становить 110 тисяч осіб. Найбільша кількість громадян, наймасштабніший захід очікується в обласному центрі, це в місті Дніпрі. Кількість правоохоронців, які будуть забезпечувати громадський порядок, публічну безпеку, це понад 500 чоловік. Свята у Дніпрі традиційно пішохідні. Відтак, зранку 14 вересня у місті переважно перекриють центральну частину та Січеславську набережну. Розклад та маршрут міського транспорту також зазнає тимчасових змін. Детальніше можете дізнатися в інтернеті, на сайті Дніпровської міськради або 9-го каналу, як вам зручніше.